Олексій Кучеренко, «Батьківщина». Шановні друзі, тільки що ви проголосували за те, щоб за скороченою процедурою розглянути надважливе питання, яке безпосередньо стосується і трагедії в Одесі, тільки що ми з вами хвилину мовчання були, яке безпосередньо відноситься і до ваших, і наших обов'язків в округах, коли ми з вами приїздимо і відповідаємо людям на те, що відбувається з тарифами. Так ось це, ну, як на мене, величезна ваша помилка. І я вашу увагу, пане голову, звертаю, бо мова йде про створення органу, який має регулювати ринок електричної енергії, газу, теплопостачання, водопостачання обсягом 400 мільярдів гривень. Ви, мабуть, не знаєте, шановні друзі, що згідно з рішенням Конституційного суду за позовом групи депутатів на чолі з Тимошенко, чинна національна комісія була визнана неконституційною, і вона закінчує свою каденцію 1 січня цього року. І тоді постає питання, а що ж робити далі? Я звертаюся до вас, шановні депутати, подивіться на подання цього законопроекту. Я не кажу вже про зауваження ГНЕУ. Подивіться, жодного погодження з комітетом, з комітетом євроінтеграції, з комітетом економіки, з іншими комітетами. Як можна подавати такі законопроекти в залу? А тепер пояснюю свою логіку. Коли я зрозумів, що очільники і депутати нашого комітету не збираються своєчасно подавати цей законопроект, я підготував свій, який був готовий, і дуже швидко його зареєстрував. Бо я зрозумів, що все штучно робиться для того, щоб затягнути розгляд створення цього незалежного регулятора, а потім в пожежному турбореактивному режимі намагатися протягнути свій варіант закону. Звертаю увагу, зосередьтеся на тому, що вам пропонують. 10 секунд, дайте, будь ласка. Друзі, тоді давайте в такий спосіб. За 10 секунд, безумовно, оскільки дискусії не було, я не в змозі вам пояснити, що зараз відбувається. Зараз буде як альтернативний пан Герус представляти. Дякую. Олексій Кучеренко, «Батьківщина». Шановні друзі, зараз я спробую продовжити і пояснити вам, яка небезпека є в цьому законопроєкті. Перше. Головне науково-експертне управління абсолютно логічно зауважує, що якщо ми з вами, і рішення Конституційного суду передбачає, що це має бути центральний орган виконавчої влади із спеціальним статусом, постає питання, чого ми, вибачте, ліземо в повноваження уряду, чому уряд не може створити і відповідати повністю, підкреслюю, за тарифну політику, а ми даємо пропозиції, як же йому працювати. Це є одне з принципових зауважень, яке абсолютно не враховано автором другого альтернативного законопроекту. Тепер далі. Шановні друзі, зверніть увагу, який спосіб пропонується сформувати конкурсну комісію для відбору майбутніх членів Національної комісії. Три кандидатури від Комітету енергетики та ЖКП, одна кандидатура від Міністерства одного енергетики, друга від Міністерства розвитку громад. У мене запитання, а ми не розуміємо, шановні друзі, хто буде от в цих трьох кандидатурах від комітету запропонований? Невже ви не розумієте, що робиться спроба утворити в ручному режимі керівний апарат майбутньої комісії для того, щоб потім уряд формально відповідав, а фактично керувалося із інших кабінетів? Я саме в цьому вбачаю, і якщо ми з вами все ж таки будемо доопрацьовувати, я вважаю, що формування конкурсної комісії має відбуватися від усієї Верховної Ради і враховувати інтереси всіх без виключення депутатів Верховної Ради. Ми не будемо голосувати за цей законопроект. Дякую.